Вже 16 років Евсар Кулієв продає гранати на центральному ринку Тернополя. Родом він з Азербайджану, саме звідти і привозить фрукти. Вибрати гранат неважко, якщо знати, як це правильно зробити. Ідеальний гранат повинен бути великим і важким для свого розміру, розповідає продавець, а також не мати ніяких пошкоджень. Стиглий плід обов'язково має блискучу, рівну за кольором шкірку і ніяк не пахне. Саме такі гранати потрапляють на тернопільський ринок з Азербайджану, переконаний Евсар Кулієв. Отож, охочих придбати його товар завжди багато. Азербайджанський гранат на планеті стоїть перше місце. Сахарний діабет збиває, гемоглобін підносить, якщо більше вищить, вона рівень тримає, очищає кров. Лікувальні властивості граната і перелічити важко. Медики рекомендують їсти цей фрукт при застуді, анемії, гіпертонії, розладах шлунка, стоматитах. Також його застосовують у косметології. Сік граната допомагає позбутись веснянок, адже наділений речовинами, що відбілюють шкіру. Вирощувати гранат неважко, розповідає продавець. А з одного дерева можна зібрати від 50 до 100 кілограмів плодів. Секрет якості і смаку азербайджанських гранатів у натуральності, адже ні листя дерев, ні плоди не обробляють. Жодною хімією. Прямо з дерева чистано. Забирається без хімії, без нічого, перевозимо сюди. Там можна теж рисунок у нас дорожче, тому що наш гранат на планет перше місце стоїть. Коли ми там можна переїжджаємо, там рисунок написано. Саме дорогою ціна наш ворог, азербайджанський гранат. Отож і коштують гранати недешево. На центральному ринку Тернополя їх продають по 10-15 гривень за штуку.